наразі про, якщо не пересічну подію, то подію, яка заслуговує на увагу у житті, принаймні, футбольної спільноти нашого міста, а мова про матч 16-го туру Чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги групи Б у середу на Дніпро-арені о 19:00. Розпочнеться друге в історії Дніпра дербі, у якому зійдуться наразі вже футбольний клуб Дніпро у якості господаря, буде приймати спортивний клуб Дніпро. І сьогодні ми запросили до нас сюди студію людей, які безпосередньо, скажімо так, один із них міг би стати героєм цього поєдинку, але, на жаль, він пропускає матч за дискваліфікації. Це хаубек футбольного клубу «Дніпро-1» Денис Костишин і голкіпер команди спортивного клубу «Дніпро-1» Валерій Юрчук. Панове, дякую, що в такому насиченому своєму тренувальному графіку знайшли час і завітали до нас. Скажіть, от кожен із вас, чим для вас, кожного із вас, запам'ятався от перше дербі, у якому, яке зібрало на трибунах Дніпро-арени 8,5 тисяч уболівальників, що на той момент було одним з рекордів відвідуваності другої ліги. От, Денисе, чим тобі запам'ятався той поєдинок? Знаєш, були такі, ну, якщо не розпалювали пристрасті, то принаймні так нагнітали навколо поєдинку. Ну, прежде всего, понравился футбол, который показали обе команды. И самое главное, то, что пришло столько болельщиков, поддержка была просто нереально. Очень классно играть, когда столько людей. Валерий, что тебе запоминалось? Ну, мне понравилось то, что, если даже брать то, что мы все вместе, в принципе, живем, все вместе тренируемся, общаемся, дружим, то на поле не было друзей, все были соперники. Такая была очень напряженная игра, очень много, в принципе, было моментов и у наших ворот, и у чужих. Ну, закончилось 0-0, и очень много болельщиков было на игре. И я думаю, что, конечно, ФК поинтереснее, конечно. Ну, наскільки я знаю, сьогодні футбольний клуб «Дніпро» о 10 годині ранку проводив своє тренування. Об 11 годині ранку розпочалося тренування команди спортивного клубу «Дніпро-1». Ну, як тренування за зачиненими дверима важко провести на базі у Придніпровську, тим паче, що, мабуть, немає секретів, тому що у нас так змішалося все. Хтось свого часу грав в футбольному клубі «Дніпро», потім перейшов в спортивний клуб «Дніпро-1», залишилися друзями, знають манеру гри один одного. Чи була якась спеціальна підготовка? Ну, в межах того, що ви можете говорити, можливо, там тренери на розборах ігор там давали якісь настанови. Ось чи була якась, Денис, спеціальна підготовка, враховуючи те, що ти грати не будеш, але якось була якась спеціальна підготовка до цього поєдинку? Ну, ми розбирали гру суперника, просмотр сьогодні, вчора був. А так, готуємося як звичайному матчу, як і по всім іграм. Те, що я говорив, можна було розібрати гру, залишитися на після тренування на 11-ту піти, подивитися, як тренує Дмитро Михайленко. Валерію, що ми в обичному режимі готувалися. Да, там указують на определенні моменти в грі, на що звернути увагу. От завтра посмотримо на футбольному полі. Чи немає якогось такого смутку, Денис, я звертаюся до тебе, що от ти став одним з героїв попереднього матчу у селі Володимирівці Петровського району Кіровоградської області, забивши два м'ячі, виступаючи на позиції лівого оборонця, але через три хвилини після того, як ти забив другий м'яч, ти побачив перед собою жовту картку і, на жаль, через дискваліфікацію для своєї команди. На сьогодні ти, не побоюсь цього слова говорити, що ти один з лідерів цієї команди і пропускаєш гру. Чи немає якоїсь такої образи, що можна було якось втриматись від того, що сталося? Звісно, є. Не хотів таку гру пропускати зовсім. Дуже сильно розстроївся в час гри. Ну, взагалі, случайна жовта карточка вийшла, накладка там. Ну, блін. Так вийшло, що я зробив зараз. Ну, мабуть, говорити про те, що повернення Сергія Кравченка до лав спортивного клубу «Дніпро-1» – це, безсумнівно, великий плюс, тому що ця людина, цей досвідчений футболіст, на сьогодні стовп середини поля. Я думаю, що він завтра, на відміну від того, що футбольний клуб «Дніпро» сьогодні відчуває певний кадровий голод в зв'язку з тим, що у вівторок Вакулко і Довбик були закликані під прапори молодіжної збірної України, яка проводила матч проти своїх ровесників з Нідерландів. Наскільки
Сергій Кравченко може повернути впевненість. Я до Валерія, до тебе звертаюся у завтрашньому, тобто у поєдинку середи. Ну, він лідер, але він теж пропускає герої. Вибачаюсь. А в нього ж я вибачаюсь, в нього ж було вилучення у матчі. Я вибачаюсь. Ну тоді ви десь у рівних умовах знаходитесь. Скажіть, ну якщо реагувати, і не хотілося б, знаєте, зводити до якогось конфлікту взаємовідносини між уболівальниками однієї і іншої команд. Ну, ви знаєте, от симпатії і думки людей щодо однієї команди, щодо іншої команди розділилися. Чи впливає якось це на ваш настрій, коли там люди одного міста? Ну, я розумію, що якщо брати велике дербі, там Реал Мадрид, Атлетіко Мадрид чи Барселона, Еспаньол, там, звісно, там, ну, звірюки один напроти одного. У нас якось, ну, скажімо, якщо ви не з однієї горошини, то принаймні те, що ви говорили, ви мешкаєте разом, ви зустрічаєтесь, тренуєтесь практично. Чи впливає це якось на настрій футболістів? Ну, именно как ко мне, меня это не влияет. Я считаю, что просто ФК – это уже клуб с историей большой, а СК – только первые шаги. Хотя у нас тоже же есть болельщики, есть фаны, поэтому я думаю, что все со временем придет. Денис, ну, вас супроводжують велика група підтримки, уболівальників, серед яких є люди вже літнього віку, які ще пам'ятають кращі часи футбольного клубу «Дніпро» там 80-х років. І ось коли ви поновили рівновагу у Володимирівці, там, коли Дорошенко забив, всі вибігли на поле, було, мабуть, приємно відчувати. Дуже сильно приємно. Така підтримка сумасшедша на виїзді. Причому, я думаю, добратися туди було тяжело. І стільки болельщиків приїхало. Это очень классно, серьезно. И хочется бежать, атаковать, забивать, выигрывать. Но ничью сыграли. Так получилось. Ну и если говорить про турнірні показники, то сьогодні у групі Б, де грають обидва представники нашого міста, і враховуючи харківські металісти на 1925, ну, утворилося три команди, де хтось один із цієї трійці, швидше за все, буде крайнім, хтось залишиться поза бортом підвищення у класі. Ну, сьогодні спортивний клуб «Дніпро-1» має недограний 45 хвилин другого тайму у матчі з суднобудівником у Миколаєві, і випереджає футбольний клуб «Дніпро», і результат завтрашнього матчу може суттєво вплинути на турнірне становище от обох команд. Ну, да. Так і є. Ну, я думаю, що кожен тренер, мабуть, не варто там налаштовувати якось на боротьбу і говорити про те, що треба вийти. Десь у кожного, мабуть, там сидить ця думка, що треба зіграти найкраще, а потім вже, коли пролунає фінальний свисток, то ми знову будемо, якщо не єдним цілим, то принаймні друзями по житті і в спорті, і в футболі. Ну, звісно, на футбольному полі всі вороги. Тем более сейчас второе, третье место. Будет очень интересная игра, и каждый будет стараться выиграть. Ну, якщо підводити такий коротке наше підсумок короткого нашого спілкування, що, як на вашу думку, що має надихнути кожного з вас і команду в цілому на завтрашнє протистояння на футбольному полі? Ну, Валерій. Я думаю, що для кожного це буде цікава гра, перевірити свої сили з сильним суперником, тому що ми всі знаходимося в верхній частині таблиці, так само, як з металістом. Буде ЦСКА, дуже цікава гра. Денис, наскільки тобі буде завтра важко чи легше? Ну, не легше так точно сидіти на трибунах і дивитися за перебігом подій на полі. І, безперечно, якщо ти був би серед тих виконавців, безперечно, ти був би однією з головних дійових осіб цього протистояння. Там на трибунах це вдвоє складніше, тому що ти знаєш, що нічим не зможеш допомогти. Тому я не знаю, як, звісно, завтра буду справлятися, але буду сильно боліти. І підтримувати свою команду. Ну, у нас залишаються лічені секунди. Давайте, щоб не я, а кожен із вас запросив уболівальників на трибуни. Приходьте, 19-те буде цікаво. Приходьте завтра, середа, 19:00 на Дніпро Арену. Буде дуже цікавий матч. Підтримуйте свою команду. Да. Кожен має підтримати свою команду. Ну що ж, гостями
Прямо ефіру новин спорту 9 каналу були хавбек футбольного клубу Дніпро Денис Костишин і голкіпер спортивного клубу Дніпро-1 Валерій Юрчук. Хлопці, дякую за те, що ви до нас завітали. Кожному із вас дякую гарної гри і буду традиційним. Нехай переможе сильнішим. А ви, вас, шановні вболівальники, ми запрошуємо на трибуни. Я вірю в те, що ми станемо свідками цікавої, видовищної, безкомпромісної гри і боротьби.